Будинок культури відремонтували у селі Велика Северинка, що на Кіровоградщині. Проєкт реалізували під час війни за підтримки програми «Будуємо Україну разом». Результат роботи показує голова громади. Ремонтувалася у нас сходова плітина в цьому будинку культури, крім самих східців. Тут що було, якась плитка стара? Тут взагалі нічого не було, будемо так казати, ну, тут все осипалось. Тут був звичайний кирпічна кладка, поштукатурена і на цьому все. Але воно з часом все тут прийшло до такого стану, що використовувати його не було ніякої можливості. А скільки років будинку культури? Будинок культури, ну, десь збудований 80-ті роки. Тобто оця ось частина, невеличкий коридорчик, і обрядова кімната, вона у нас раніше так і називалась. А зараз це у нас мультифункціональна кімната. З десяток років це приміщення не функціонувало і було аварійним. Кілька років тому тут замінили дах та вікна. У серпні ж у рамках проєкту частково виконали внутрішні роботи. Їх робили волонтери проєкту «Будуємо Україну разом» з усієї України, спільно з жителями громади. Витратили понад 500 тисяч гривень. З них 270 тисяч місцевого бюджету і 270 тисяч громадської організації «Будуємо Україну разом». Тут були задіяні майстри, які навчали хлопців і дівчат, як працювати з гіпсокартоном, як працювати з підвісними стелею. Тепер тут планують реєструвати шлюби, проводити різноманітні зібрання і сесії сільської ради. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.